Доброго дня. Це проект з дисципліни теоретичної основи САПЕР студента групи КЕН 306 Нищина Олега. Темою даного проекту є дослідження впливу навантаження та температури на водостічну трубу. Дана презентація поділена на такі підпункти, як ціль дослідження, параметризована модель водостічної труби, результати дослідження та програмна реалізація мови C# з графічним інтерфейсом. Ціль дослідження це дослідити деформацію водосічної труби при додатковому навантаженні та дослідити вплив температури на зовнішню частину водосічної труби. На даному слайді можна побачити саму параметризовану модель водосічної труби. Матеріал даної моделі є сталь. Також наступне це вже є результат стрес-аналізу, тобто результат навантаження на цю модель. Як видно з результатів, найбільшої деформації зазнали частини біля кріплення даної труби та коліну самої труби. На наступному слайді вже є результати термального аналізу, тобто результат впливу температури на цю модель. Як видно з результатів, найбільша температура знаходиться біля самого кріплення труби. І також програмна реалізація мови C# з графічним інтерфейсом. Зараз я перейду до коду самої програмної реалізації. Для початку це є кнопка номер 1, яка відповідає за запуск стрес-аналізу. Для початку вона закриває всі процеси, зв'язані з SolidWorks. Далі вона щитує всі необхідні зміни, які ввів користувач. Далі вона підключає всі необхідні бібліотеки. Також створює необхідні зміни для подальшої роботи. Запускає саму модель і створює новий стрес-аналіз. Далі вона вибирає матеріал для моделі, тобто сталь, і вже починає додавати до моделі силу, тобто додає силу для кріплення і додає силу до внутрішніх стінок труби. І вже потім додає точки опору до кріплення. І в кінці відбувається запуск самого аналізу. Також є кнопка номер 2, яка відповідає за запуск термального аналізу, тобто вона також зупиняє всі процеси SolidWorks, щитує додаткову інформацію, таку як температура та теплоенергія, і також додає додаткові бібліотеки і відкриває вже саму модель. Створює новий термальний аналіз, вибирає матеріал для моделі. Далі вона вибирає області, де буде задіяна теплоенергія. І за допомогою зміни вона визначається введеною користувачем. Далі відбувається подавання температури вже на внутрішню частину труби. І також це значення міняється згідно введеним користувачем. І в кінці відбувається запуск даного аналізу. Зараз на прикладі покажу запуск для термального аналізу. Тобто, як видно з результатів, аналіз виконався успішно. Тому дякую за увагу. До побачення.